Дітям потрібно розвиватись у будь-який час. Наскільки якісним буде їхнє дитинство, залежить від усіх нас. Сьогодні в нашій студії ми запросили Ольгу Обласову, голову правління громадської організації «Яскрава країна», експертку Українського культурного фонду, засновницю і директорку соціально-мистецьких проєктів для дітей та юнацтва. Пані Олю, дуже раді бачити Дякую. Вас сьогодні. Дякуємо, що прийшли. Дякую. З дороги, з поїздки, але все ж потрапили до нашої студії, і це дуже добре. Ми сьогодні Дякую. Зможемо говорити про дітей, про те найважливіше, на що ми всі звертаємо увагу. І взагалі ми можемо зараз сказати, що українські діти за цей час подорослішали. Таке війна вплинула на них. Як взагалі тримаються? От ви постійно з ними працюєте, співпрацюєте з їхніми батьками. Якими зараз є українські діти? Які вони? Ви знаєте, от так само, як всі ми під час війни відчули, яка неймовірна є наша країна, і от наші діти, вони доводять, що дійсно українці, ну, є непереможна нація, і от мені здається, що жодні діти в світі не змогли би витримати того, що спіткало наших дітей, і, ну, напевно, ніхто би не міг так відреагувати на ситуацію, як відреагували наші діти. Я зараз говорю саме про тих дітей, які, незважаючи, або, скажімо так, зважаючи, але попри і повітряні тривоги, і обстріли, не покидають заняття мистецтвом, причому не тільки мистецтвом на такому, знаєте, дуже-дуже початковому, аматорському рівні. Я би сказала, що це високе мистецтво, яке з одного боку зараз рятує самих дітей, а з іншого боку, воно є зараз надзвичайним таким меседжем, який наші діти дають і світу, і своїм батькам, і взагалі суспільству. От, ну, так, справді, ми маємо дуже багато прикладів, коли діти перші місця виборюють, коли вони показують настільки дивовижні номери, що просто у захваті весь світ. Тобто зараз, і мені здається, що, знаєте, такий включився якийсь адреналін такий серйозний, коли діти, окрім того, що вони вміли, вони ще більше роблять і більше показують. Вони це відчувають усе, проносять через себе і дають ось такі неймовірні результати. Да. Ви знаєте, от, мені не дуже подобається термін, ну, хоча ми від нього не можемо вже нікуди піти, як мистецький фронт, тому що, ну, скажімо, діти, перш за все, мусять мати творчий простір. Якщо ми будемо постійно говорити, що наші діти на мистецькому фронті, ну, то, вибачте, ми ж там не якась там рашка, яка там своїх дітей з пелюшок, да, вдягає в військову форму. З одного боку, наші діти зараз під час війни змогли втриматися в мистецькому просторі, який безумовно для них створюють їх неймовірні керівники. Я вклоняюся низько всім керівникам, які не покинули дітей, не виїхали з країни, які, от я дуже багато дійсно спілкуюсь з колегами, от дуже багато розповідали мені, що вперше зробили там під час перших днів там лютого-березня. Налаштували роботу в бомбосховищах, налаштували роботу в онлайн, аби не втратити колективи. І от такі керівники, в них такі ж діти. Тобто діти підтягнулися, діти. Дуже багато нам розповідала керівників, що для дітей оце заняття творчістю – це і самодисципліна, це і психологічний порятунок, коли вони розуміють, що попри все йде заняття, йде те, до чого вони звикли, і це їх дисциплінує, це їх рятує. Це неймовірно. Ми зараз, до речі, бачимо, ось тут є декілька відео, які можна зараз переглянути, і ми бачимо, як проходять заняття, так? Ну, якщо конкретно говорити про це теж у нас така зараз була неймовірна подія, коли всі уламки ракет, які були спрямовані на Дніпро, а зараз під час акції завдяки викладачам і студентам фахового коледжу мистецтв перетворилися на отакі витвори мистецтва нашого петриківського розпису. І ми це робили спільно з Трускавецьким санаторієм Карпати, де, до речі, і, знову ж таки, по цій програмі будуть оздоровлюватися і діти військових, і наші діти з Дніпропетровського регіону.
Ну так, так вийшло, бачите, як гарно оздоблено. Да. Ну, ну, унікальна, да, це була така подія. Ми хотіли спеціально показати, що та смертоносна зброя, яка на нас летить, може бути перетворена просто силою нашого мистецтва, нашої творчості і на такі от витвори, арт-об'єкти. Які знакові мистецькі події проходять прямо зараз? І чи можна сказати, що беруть участь ті діти, які зараз є в Україні, і, можливо, приєднуються до них діти з-за кордону? Да. Ви знаєте, дуже цікава тенденція зараз в Україні. З одного боку є прямо такий вибух різних фестивалів. Ну, як на мене, навіть, знаєте, неочікувана активність. Скажімо, от наша організація, ми, ну, дуже обережно і дуже виважено підходимо до різних творчих проєктів. Ну, можливо, комусь цікаво і те, що відбувається там, ну, ти знаєш, в Дніпрі, там кожен тиждень збираються фестивалі. Ми все ж таки йдемо трошечки іншим шляхом. Ми під час війни вирішили робити, от як ви правильно сказали, знакові мистецькі події для дітей. Ми зараз ідемо шляхом таких резиденцій, які розвивають творчість дитини в окремому напрямку. От щойно відбувалася резиденція, яку ми започаткували разом з Закарпаттям. Це резиденція народної хореографії імені Клари Балах. Це відома дуже народна мисткиня в жанрі хореографії. І приїхали діти, тільки учасники народних хореографічних колективів. Uh-huh. І це була настільки важлива подія, коли кожен з них привіз хореографію свого регіону, коли він зміг ознайомитися зі спадщиною закарпатської народної хореографії, коли був обмін досвідом, були майстер-класи. І була така тижнева подія, де дуже діти занурилися саме в те, чим вони займалися все життя, народною хореографією. Мені було дуже приємно, що, от, скажімо, в нас були молоді спікери, артисти балету, ансамблю Вірського, молоді хлопці, але вони настільки популярні були серед наших дітей, що я вже сказала, боже, у вас є свій фан-клуб, вас так зустрічають, нібито ви такі там, знаєте, дуже популярні з якихось естрадних там чи поп-шоу виконавці. Це приємно, звичайно, бо ми повторюємо і говоримо, що український народний танець – це не про минуле, це про майбутнє. І якщо наші діти навчаться любити і танцювати так наші народні танці, то це дійсно той код нації, який вони будуть передавати. І це дуже для нас важливо. От ми зосередились на цьому. А вже за два тижні у Львівській національній опері нас очікує ще одна мистецька резиденція. Це мистецька резиденція імені Роми Прийми. Це невідома поки що в Україні балерина, яка під час Другої світової війни виїхала спочатку до Зальцбурга, потім в Нью-Йорк, заснувала там свою школу. В неї навчалася, до речі, Квітка Цисик. І все своє життя Рома Прийма, будучи вже в Америці, вона пропагувала саме український класичний балет. І ми зараз хочемо створити таку резиденцію. Львівська національна опера буде приймати дітей зі всієї України. Наші дніпропетровські діти нашого регіону туди їдуть. І, знову ж таки, студенти коледжу, і наша дніпровська балетна школа. Дуже багато інших дітей буде із Харкова, і з Києва. І ми хочемо теж цим проєктом довести, що оцей стереотип сприйняття, що класичний балет – це тільки російська школа, це тільки російський балет. Насправді це не так. Скажімо, ми зараз в рамках своєї резиденції навіть абсолютно заборонили використовувати і варіації, і інший матеріал, який заснований на творах російських композиторів. Це виключно або західна, або українська класика і сучасна музика. І це теж буде дуже цікава програма, насичена навчанням, спілкуванням. Мені здається, що зараз під час війни от саме такі проєкти дуже важливі. Не просто поверхнево, а глибинно, фахово і з розумінням того, для чого ти це робиш. От це наш такий підхід. Так, це 100% правильно для усіх. Це дає можливість розвиватись дітям і розуміти нашу українську культуру. І дуже добре, що вони це підтримують. Так. Що вони з задоволенням беруть участь у таких проєктах, що вони можуть показати своє надбання і те, що вони вже навчилися робити. І справді таких заходів раніше було дуже мало. А зараз можна сказати, що навіть відродження таке відбувається. Да.
Да. І ви знаєте, я от хочу сказати, що діти, які виїхали разом з родинами за межі України, дуже швидко намагаються знайти своє місце або в творчому просторі тих країн, де вони є, або і в нас є багато прикладів, коли наші керівники, от скажімо, це і Чернігів, і ну, Харків, де неможливо було залишатися, вони виїхали і дуже швидко, ну, особливо по європейських, знаєте, мерках, темпах, вони створили свої тепер там українські колективи, в яких долучають і тих дітей наших, які переїхали, і тих дітей, які живуть там. І отак з'являються вже осередки нашої української культури, і це дуже здорово. І ми зараз якраз до Львова, ми чекаємо вже тих дівчат, які і в Братиславі, і в Гданську під час війни знайшли прихисток, але на конкурс до Львівської національної опери, на цю резиденцію вони приїдуть. Да. Це дуже добре. Да. Пані Олю, ми зараз зможемо подивитися ще ті шматочки відео з різних жанрів. Так? Ну, тут ми, це якраз наш театральний фестиваль, який щойно відбувся, на якому ми зустрічали дітей з Конотопа. От уявіть собі, в Конотопі діти в окупації разом з керівником не побоялися продовжити навчання, і навіть за час окупації вони створили нову виставу «Майська ніч», і її представили сюди. Неймовірні діти. Отак от ми їх зустрічали в Мукачево, було 17 колективів, і кожен колектив своєю виставою, своєю творчістю, він дійсно ну, доводив, наскільки було це їм важливо під час війни не зупинитися. Не зупинитися. Взагалі оця аматорська театральна дитяча творчість, ну, вона настільки багатовимірна, вона і лікує дітей, і виховує дітей. І ну я можу тут безкінечно говорити. Яку важливу справу ви робите? Я просто дивуюся, що ви можете поєднувати стільки різних жанрів. А знаєте, це був однозначно наш принцип. От якраз це наші конотопські діти. Я неймовірно їми пишаюся. Це був наш принцип. Ми ніколи в своїй діяльності не поєднували оці, як я кажу, там вінігрети і мішані, знаєте, форми. Це якраз наш новомосковський театр «Муравейник», він привіз свою прем'єру, виставу «Дві стріли», теж дуже вона актуальна зараз, про род, про продовження традицій роду, про те, як можна вижити тільки, коли ми тримаємось разом. Я хочу сказати, що да, я вважаю, що тільки ці проекти заслуговують на повагу, які фахово присвячені одному жанру. Тому в нас і є от окремо театральні проєкти, хорові, хореографічні, циркові, неймовірно, ними теж пишаємося. Ну, отак от нас ще й зустрічали місцеві собаки. Це наймолодші наші учасники, от 6 рочків діти, уявіть собі, а вже 2 роки ці діти в умовах війни розвиваються. І як, якщо не ця творчість, якщо не ця можливість? Тільки це і рятує. Абсолютно, абсолютно. І формує їх, і рятує, і робить нас сильнішими. Ну, справді, видно, що всі щасливі, задоволені. Стільки всього тут ви зібрали в тому такому відео. От зараз був невеличкий фрагмент п'єси «Зайці як зайці» харківського драматурга, з яким приїхали діти Харкова. І якраз під час виступу сам драматург гине на фронті. Да. Да, це неймовірна втрата для дитячого аматорського театру. І якраз от з його виставою діти приїхали, а драматург загинув. Ну, взагалі, мабуть, з дітьми, які стільки всього пережили, важко працювати. Так, от як вам, як ви знаходите сили триматися? Це ж треба самим морально бути стійкими до усього, так? Але разом з ними можна і поплакати, мабуть, і пережити. Звичайно, що можна і плакати, і треба плакати, але я хочу сказати, що навпаки, діти заряджають. Діти не дають розслабитися, діти не дають тобі можливості десь там впасти в депресію. Я думаю, що це дуже важливо, от така синергія і їх творчості, і нашого десь досвіду. Я завжди кажу, що діти, ми у вас вчимося, вашої роботоздатності, вашому натхненню, тому і нам хочеться відповідати їх рівню.
Пані Олю, ви от якраз приїхали з поїздки, так, ви були в Болгарії. Розкажіть про це трошечки, хоча б, щоб ми розуміли напрямок вашої діяльності. Ну, одне з головних завдань, яке ми собі обрали під час війни, це розвивати саме напрямок дитячої мистецької дипломатії. І ми скрізь, де тільки можливо, нашими партнерами намагаємося вивести дітей для того, щоб вони, по-перше, відпочили від війни, відволіклися, а по-друге, щоб вони собі відчули маленькими посланцями великої країни, виконуючи таку свою місію дипломатів. Особисто я вважаю, що нам треба, по-перше, зламати той стереотип, який склався про Україну, що Україна – це країна, яка тільки вимагає допомоги, що Україна – це країна, яка тільки вимагає, там, скажімо, і грошових, і інших донатів. Насправді ми є країною величезної культури, ми є країною носіями величезних традицій. І наші діти, які, ми вже про це говорили, продовжують тут заняття творчістю, приїжджають в Європу, вони дивують, по-перше, тим рівням, які вони можуть показати. А по-друге, от я наочно просто переконалася, що європейці починають по-іншому дивитися на нас. Наскільки ми сильні, наскільки ми красиві, наскільки ми підходимо фахово, здавалось би, на таких звичайних речей. І кожен зараз колектив України, який тими чи іншими шляхами потрапляє або в Європу, або от в Туреччині зараз багато проєктів, він дійсно їде, перш за все, з такою дипломатичною місією розказати про нашу країну, привернути увагу і показати, які ми є. І ми зараз для цього дуже багато робимо. Да, в нас був різдвяний проєкт «Різдво разом з Україною», де ми колядували по європарламентах і у президента Австрії, в парламенті Угорщини, і в Словаччині, в Польщі. Це вже проєкт відбувся в грудні, ми їм неймовірно пишаємося, але вже в нас є нові плани. Ми зараз ведемо переговори з Фінляндією, з Францією, з Іспанією, куди їдуть наші діти, де їх безумовно приймаються безкоштовно. Це навіть не обговорюється, це основна наша вимога, щоб, не дай Боже, не витрачалися гроші батьків. Але вони там і працюють на такому культурному мистецькому фронті. Показати, хто ми є, так, і десь поділитися мистецтвом, вміннями, знаннями, щоб бачили, хто ж такі є українці. Причому, знаєте, дуже цікава ситуація. От буквально вчора ми вели переговори з фінами, і вони нам кажуть, ні-ні, нам треба, щоб ви просто приїжджаєте, ви просто відпочинете. Я кажу, ні, чекайте, так, наші діти не вміють, а давайте, а що там з виставами, що з виступами, що з майстер-класами? Та ні-ні, діти. Я думаю, може, дійсно, я така починаю з керівниками говорити. Керівники кажуть, як поїхати, просто відпочивати? Ні, а от ми давайте те, а те, і те. І так, знаєте, тобто ми дійсно зараз вчимо світ дивитися по-іншому. Так само, як наша армія дивує зараз своєю відвагою, своїми здобутками, тим, що, здавалось би, там за жодними стандартами НАТО неймовірно, а ми це робимо. Так само і зараз наші діти. Навіть коли їм пропонують просто відпочиньте, вони кажуть, та ні, ми багато чого вміємо, ми покажемо, а потім, може, трошки відпочинемо. Ось так. Ольга Обласова сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам за ту роботу, якою ви постійно займаєтеся. Постійно. Це не цей тільки рік, це ваше життя, що ви так любите дітей, вмієте подати правильно ті українські таланти і показати, на що здатні наші українські діти, що це просто зараз дивує увесь світ. І дуже дякуємо вам за те, що ви це робите. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Дивіться нас ще у YouTube. Звичайно, пишіть свої коментарі, ми будемо вам вдячні за те, що ви з нами. До побачення.